Редакція «Діджиталу» на Суспільне Тернопіль – це такий собі загін спецпризначення, який робить наш телеканал відомим у соцмережах і не тільки. Ці люди неймовірно працьовиті, а ще дуже веселі. І зараз ми у цьому переконаємось. У кабінеті 418 пощастило працювати й мені. Оператор Андрій Прокопів, який до нас заходить, частенько любить непомітно щось підкинути у сумку. Цього разу це метальне ядро вагою 4 кілограми, яке невідомо звідки тут взялося. А от з Іриною Терлюк у нас свої жарти, які вдаються лише тоді, коли вона забуває вимикати свій ноутбук. А ще у діджителі є мокрі бандити. Так, це ті, що з фільму «Сам удома». Точніше, вони постійно у розшуку і з'являються лише перед Новим роком. Ідея виникла дуже спонтанно, тому що в Богдана є така сама шапка, як в цього Гаррі. Він її підкотив, і курточка така сама, і в мене така сама курточка. Завжди один одного виручаємо, в пригоді стаємо. Керівниця діджиталу Ірина Моргун каже, жарти сприймає позитивно. Серед моїх колег дуже багато творчих людей. Є музиканти, є поети, є прозаїки, і люди мають гарне почуття гумору. Це дуже класно. А це у нас операторська, куди нерідко забігають працівники із інших відділів. В операторів свої жарти, а в новинарів свої. Першим квітня всіх вітаю, щирих посмішок бажаю, не хворійте на ковід, щоб дожили до 100 літ.